Якщо про відпочинок більшість колись тільки мріяли, то тепер просто не знають, чим зайнятися. Бо ось таке проведення часу зі всілякими обмеженнями навіть не уявляли. Фахівці у своїх порадах одностайні. Тут допоможе самоорганізація. Тому, кажуть, необхідно зробити певний розпорядок дня для себе і всієї родини. Але комфортний для всіх. Скласти графік, хто що робить, коли відпочиває, коли займається побутовими справами чи вихованням дітей. Мы должны вести обыкновенный образ жизни. Если не соблюдать режим дня, то, конечно, человек может столкнуться с трудностями, с особенностями того, что ему сложно будет вставать в определенное время на работу. Ему сложно будет соблюдать тот режим, который он соблюдал раньше. Лучше в это не входить в безрежимное состояние. А ще Лариса Гресь радить підтримувати свій позитивний психологічний стан, який напряму впливає на здатність організму боротися з недугами. А ще у будь-яких ситуаціях шукати плюси. Усвідомити, що саме зараз можна зробити те, чого раніше, так би мовити, не доходили руки. Налагодити відношення між собою, дізнатися краще один одного, зайнятися саморозвитком, чи то навчитися шити, чи вивчити іноземну мову, або почати медитувати. І обов'язково підтримувати фізичну форму. В здоровому тілі здоровий дух, ніхто не відміняв фізичну нагрузку. В кінці концов, треба пообирати квартиру, яку, може бути, давно ніхто не убирав, або некогда було зайнятися генеральною уборкою. Безусловно, фізична нагрузка, позаніматися, не можна ходити в тренажер, але це можна зробити вдома. Безусловно, почитати цікаву книгу. Ми можемо вийти прогуляти в одиночестві, да? Нежелательно не контактировать с другими людьми, как и положено по правилам карантина. Но во всяком случае, у нас есть много возможностей для того, чтобы завершить вот этот тяжелый процесс, вот этот период и вернуться к нормальному образу жизни. Навіть в період карантину не уникайте спілкування, що, правда, тепер в іншій формі. Проводьте з друзями і родичами онлайн-зустрічі, навіть вечірки в режимі відеозв'язку. Це допоможе емоційно переключитися. І взагалі, кажуть психологи, що б там не було, треба завжди налаштовуватися тільки на позитив. Хоча б втішаючи себе думкою, що ці негаразди тимчасові. А значить, рано чи пізно все погане закінчиться. І все знову буде добре. Анжела Сушко, Ярослав Кононенко, Харківські звісті.